Протягом двох днів, 22 та 23 січня, поліцейські зафіксували 4 випадки використання школярами під час навчального процесу газових балончиків. У двох випадках дітей і працівників довелося евакуювати. Випадок у 122-й школі Дніпра виявився найтяжчим. Тут є постраждалі. Двох 13-річних дівчат було госпіталізовано. Це адміністративне порушення, за яке відповідати доведеться батькам. За небезпечні забавки дітей батьки мають викласти майже 4 тисячі гривень. Правоохоронці нагадують, якщо вже батьки вирішують дати дитині засіб захисту, як балончики з перцевим газом, то слід на додачу і пояснити, в яких випадках його доречно використовувати і чим це може бути небезпечно. Один факт мав місце в Павлоградському районі, а саме це село Вербки, та три факти мали місце в місті Дніпрі. Два факти в АНД районі і один факт, найбільш резонансний, в Самарському районі міста Дніпра, середня школа номер 122. За статтею 184 КУпАП на сьогоднішній день суми штрафів значно збільшені. Так, за частиною першою суд може винести штраф у сумі до 1700 гривень. За частиною другою, тобто вчинення повторно, або частиною третьою статті 184, передбачено штраф в сумі до 3400 гривень.